Очі забери, з мого серця біль, дай мені забути всі мої поразки. Доки місто спить, доки люди сплять, я пишу вірші, а свічка догорає. Так багато слів використовував в попередніх піснях, що не знаю, що й тепер сказати. Забери мене туди, де немає гріха, де немає сліз, де немає зла. Давить важкий груз всіх проблем і бід, що на цій землі помічаємо ми. Ми в Франції, сьогодні я побачив, як молодий хлопець заспівав пісню в метро. У мене виникла думка попробувати зробити те ж саме. Але я помітив, що в мене реально такий страх, навіть якщо не збирати гроші, просто стати і заспівати в метро в Франції на українській мові. І я боровся десь 5 зупинок, а потім я сказав собі, що я це зроблю. І знаєте, в мене зараз така радість переповняє, я все-таки це зробив. І мені навіть дали 2 євро.